Кропивницькому на базі Донецького державного університету внутрішніх справ діє автошкола для людей з інвалідністю. За словами проректорки університету, мета ініціативи – це не лише підготовка водіїв, а й виконання соціальної функції. Для того, щоб людина з інвалідністю могла стати слухачем школи, вона повинна написати заяву, представити копію паспорта та ідентифікаційного коду, фотокартку, а також довідку, що у неї немає протипоказань для керування автомобілем. Станом на сьогодні у автошколі вже проходять на навчання дві особи з інвалідністю, ще чотири особи здійснюють підготовку документів. В системі закладів вищої освіти Міністерства внутрішніх справ наразі діє п'ять таких автошкіл, які надають освітню послугу особам з інвалідністю. Це у місті Києві, це у місті Кам'янці-Подільському, у Кропивницькому, у Львові і у Дніпрі. Ну, тобто всього таких автошкіл п'ять. У нас є автомобільний майданчик для відпрацювання вправ з практичного водіння і спеціалізований клас для проведення теоретичної підготовки, і досвідчені інструктори, і відповідно обладнаний пандус і санвузол. А також у нас є учбові автомобілі модифікації «Шкода Фабія» 2022 року, випуску із ручним керуванням і механічною коробкою передач. У автошколі є дві подібні автівки для практики. Весь цикл навчання триває 10 тижнів. Вартість складає 6 тисяч гривень. Для учасників бойових дій навчання безкоштовне. Крім того, на курсах здійснюють перепідготовку водіїв, які мають водійське посвідчення, але інвалідність отримали пізніше.